Хорошо, мне стрим. Да, у нас прямой эфир. А, да. Это 12. А чего, боже? Жень, мои фильмы, чтобы они выключили объектив к этому. Да, я понял, вот так. Как еще, да? Да. А как вы... А ну, помните, закрой, посмотри, как мы в эфире идем. Алло, алло. Я очень занят, тут прямой эфир, похороны. Давай, давай, я позвоню тебя. Сегодня в Ровно хоронят Александра Музычка, одного из лидеров радикальной организации «Правый сектор». Мы сейчас видим на экранах, как это происходит. Александр Музычка, известный также под псевдонимом Сашко Билый, его похоронят на Ровенском кладбище. Молодежное рядом с могилами бойцов Небесной сотни. А сейчас у нас есть возможность посмотреть, как проходило прощание с погибшим. Знищити націоналістів, а Авакову не вдасться. Нехай він побачить все те, що сьогодні відбувається в Рівному. І ще раз наголошуємо на тому, він має подати відставку раз, він має понести покарання. Підрозділ цей «Сокол», який виконував це завдання, має бути розпущений, так само розпущений «Беркут». Сьогодні ми ховаємо нашого лідера Олександра Музичка. Він був жорстоко і по-звірячому вбитий. Вбитий був спецпідрозділом «Сокіл». Це в очередний раз доводить, що систему ми не змінили. До влади прийшли ті ж самі казнокради, змінилися тільки лиця, але на своїх руках, на їхніх руках залишилася ще кров. Кров нашого лідера, кров націоналіста і патріота, який боровся за те, аби українці жили краще. Надалі силовий блок в Рівненській області буде виконувати накази нашого голови Яроша, Дмитра Яроша, і навчатися і готуватися до зовнішньої війни з Росією. Зараз мені дзвонять люди з усієї України, навіть ті, що були пасивні.
вони об'єднуються, організовуються в загони, самі обмундировуються, будуть озброюватися, брати легальну зброю і захищати себе, свої сім'ї, свої осередки, свої міста. Я думаю, таких людях, як Аваков, потреби в нас немає. Громада сама здатна себе захистити.